Всім привіт, я Саша Білов. Сьогодні ми будемо проходити Ghost Machine версія 0.8.0. Добре, починаємо. На старт. О, рус! От це старт. От це перший рівень. Йому нічого складного нема. Я знаю, як скачати смешліт версії 0.8.0.9.0. Для цього треба написати смешліт 0.26. Ой! Також я, як я прийшов, я скрізь двері, хоч я не натискав на кнопку. Також тут кристал розбивається сам. Деякі помилки там. Я вже... Також. Що вам сказати? Треба, щоб знайти ці версії, треба написати смешліт Вікі Кнот 126. Ви знайдете мод. Я знову проходжу. Ось вже 80. О! Тут суперсила, але його вам вже показував. Що воно не працює? Також чому в мене відео не грозить останньому, ну предостанньому, а інші грозить легко, просто чисто для комп'ютера легко загрузити. От тільки це вже лише початок, а от далі... Чекпоінт 1. Це було чекпоінт 0, старт. Ну, а тепер чекпоінт 1. Я зрозумів, що це не unused тест. І ніякий юні тест, а слоумо тест. За слоумо тест також до нього припадає Death Star Checkpoint. Чекпоінт чесно. От уже це перше кімнатство. Чекпоінт 2, друга частина. Я вже показував вам старт прямо зараз. І тут далі йде чекпоінт 1. От тільки зараз це чекпоінт 2, але там розположено було інакше. От тільки... От. Тут кристали в кінці, тепер їх нема. Також. Я знаю один баг. Який знадобиться для проходження версії 0.9.0. От я вам покажу, як для цього потрібно зайти, потім закрити. Потім знову запускаємо. Якщо натискати на рестарт, то зазвичай закидує тебе в початок. А от якщо такі дії виконати, то... Бачите? Таким способом можна назбирати безкінечну кількість шариків. Також рандом кімнати. Де тут починається з чекпоінт 2 кімнати 3 до безкінечності там. То можна теж не збирати безкінечну кількість шариків. Але цей баг і цей... Ці оба баги вже виправили. І тепер уже це зробити неможливо. Таким чином. Та таким способом я зможу назбирати багато кількість шариків. Для того, щоб мені вистачило на проходження... Безкінечного режиму версії 0.9.0. Це більше спеціальний мод. Зараз відео не загрузалось у мене. Я подумав, що це таке. Я подумав, що треба видалити, а потім знову вантажити, але по-іншому.
теж не допомогло, а потім вияснив, що це лише для комп'ютерів. Так і де, а у решта, то виходить, кварчиться до інших містах, щось загружається дивно. Не розумію, чому так відбувається. От, уже кінець чекпоінт один. От я вам кажу, тут дуже повільно. Тут я можу іноді розбити навіть 3 кристали за один штрек. Ну, зазвичай у мене виходить 2. Чому я не збираю суперсили? Тому що коли я кидаю в нього, то у мене просто не спрацює. І не появиться. От я нажимаю на ту місце, де тут появлялися на версії 0.9.0, але його нема. Ось чекпоінт 2. Зараз це чекпоінт 3. І це було з версії 0.9.0, ну, там інші рівні. І я покажу вам повне. Я вам насправді вже показував повне проходження версії 0.8.0. Але тільки звичайний, моде тут 6 рівнів. Також тут кристали розбилися самі. Це дивно. Найбільше я показував, що це секретні рівні якісь, але потім поняв, що це слово тест. Звичайно, в моді його нема, ну, але інших є. В кноті 126 можна скачати версію 0.8.0.0.9.0 і рандомні кімнати, напевно, теж може бути. Також один ютубер, Амір Берт Кауду, який знімав про цю тему, там він не кидав ссылку на скачування, і він був джатний, тому що він не хотів знати. Ось уже перша, друга кімната, чекпоінт 2 прийшло, а тепер третя. Але я знаю все рівно, як скачати CTDE або хтось інший знає, як це скачувати. Деким способом кнут 126 і мір колду скачав. Так що інший ютубер попробував. Ілюха Про. Теж пробував. І не зміг. Ледве. Ну, і ось чекпункт 3. Тільки це смішно, адже тут музика повторяється, тут те ж саме, як і чекпункт 4. Зараз. Угу. Версія 0.9.0, там то ж саме було. Ну, тільки музика була інша. Ну. І що? І що там? Смішне у тому, що тут там молотки і кристали. А тепер їх нема, тільки в тренувці можна побачити спочатку 2. Ну, в цьому, ну. Чекпоінт 4. Дати 2. От подивіться, що це за штуки? Зараз їх нема, ну от раніше вони були. Ми бачили в Медайкор, ну там із трейлерів. Ну. Ну, це трохи. Може таке, як я зустрічаю. Ой, тут сила, ну. Але коли попадаєш, ти марно тільки тратиш шанси. Тому що ну вони не спрацьовують і не можна брати. Це баг. На версії 0.9.0 вже появилася така можливість. Воно однак в оба версії ви не зможете взяти преміум версію. Вона просто не купляється, там помилка, начебто нема пропозицій. Однак, вже вони 256 тут багато. От ще трошки. Також, потім я буду знімати теж про версію 0.0.0.
1.1.0 тут буде те ж саме, напевно, тільки змін. Тут маленький. От, уже чекпоінт 4, ну це зараз чекпоінт 5. Ну, це була з версії 1.0.9.0. Так, тут дуже багато рівнів, як я бачу. А цікаво вам. А коли вийде нова версія гри з мишки, то 1.5.0, ну де тут вже будуть і нові рівні. Не всі 12 рівнів, а там були там було 12 рівнів, але потім там ще будуть і додаткові. А будуть ці 12 рівнів, а однаку будуть з ними додаткові. Ой, вибачте. Нічого, виправлю. Тільки не зліться на мене. Тут 4 кімнати, як я знаю. Тут більше всього рівнів було з 4 кімнаті. А тепер їх більше всього тепер 3. І от, ви побачите. От уже наступна чекпоінт 4, кімната 2. Ого, тут кристали по 5 шариків дають. Це чекпоінт 2 або ще. Втратити 10 шариків не страшно, ну от мультишар. Це вже важче. Той шарик найкраще взагалі не розтолкатися з прив'язкою. А ти іноді буває такі нерозбиваємі прив'язкою. Наприклад, текстура блока. Це дуже смішно. А дивіться, ти втре не можеш його розбити. Ага. Ось. А їх не можна. От, чекпоінт 4, кімната 3, скоро буде вже 4. І далі чекпоінт 5. Ось. От тут кристали, які дають одразу 10 шариків. Тільки тут можна знайти і більше не йде. Як я знаю. Це начебто якийсь тоннель кожний, а не, або автоматичні двері, а не, але там просто двері, але при цьому я не толкаюсь, не сталкиваюсь. От, 3, 2, 1. От як ви бачите, чекпоінт 5, воно виглядає як зараз смішно, чекпоінт 7, ну, там... Ви подумали, а що там за цими білими стінами в чекпоінт 7? Ну зараз це всі стіни, раніше це було 5, там... Я вам скажу, нічого. О, прискорююсь! Довго треба доходити. От 410. 3, 2, 1. От там уже зовсім по-інакше. Бачите, який колір? Воно зовсім інакше. Також. Після цієї там звичайній моді там йшлося після 5 чекпоінт 5 безкінечність. Ну я скажу спеціальний, де тут будуть ще 4, і разом їх 10 після яких йде безкінечність. Це для того, щоб ви подивилися абсолютно повністю повне проходження, ну крім безкінечної, адже це буде не цікаво. Ось тут так виглядає. Красиво.
ще трошки. Ого, а там темно-зелений йолка колір. Ось чекпоінт 6. Оце було там три кімнати було. Це чекпоінт 6 там. І це unused силовому тест. Спочатку там Death Star чекпоінт. От тут автоматичні двері і там текстури і старта кімнати третьої. От тут то же саме, но там іноді є такі штуки, які піднімаються самі. Чекпоінт 2 зараз такого немає, але раніше було таке в цій версії. Ого! Шарик попав. Хоча я не кидав його, часто, коли він піднявся. Що там далі? От перша кімната це була, це друга. Це перша частина була. Вода? А де вода це? Однак я тут п'ячу воду. Я не знаю, де вона є. А, десь тут стояло. Тут однаковий порядок, ти вже. От. Чекпоінт 6 підходить в кінці. Відстар чекпоінт. Там йде далі слоумо тест. А після нього скіночний режим. От прямо зараз. Де стар чекпоінт, йде слоумо тест. От чекпоінт 7. Там вода, як я знаю. Ага. Потім його брали в версії 0.9.0, а потім його повернули в версії 0.0.0 в класці More Games. Коли заходжу туди, тут просто вилітала гра. Як я знаю. Та більше я запишу собі музику. О, тут стіна. Але там щось біле. Ага, там така музика, що там не було версії 0.8.0, чекпоінт 7. Його версії 0.9.0 не було. Однак тут... От там більше, тут така полоса, що тут під ним, зверху і знизу, ну, потолок. Потолок зверху, а знизу підло. А тут і ще тим більше. Хотів сказати. Віддалена ця текстура кожного рівня. От чекпоінт 6, там текстур нема. Тільки пустота, а далі там стіна в чекпоінт 7, чекпоінт 8, 9 і 10. От це кімната 3, як ви знаєте. Чуть-чуть, ще трохи, і тут вже буде чекпоінт 8. Покажу тут скрінш. Я вам тим більше покажу скріншоти. Ну, тобто фотографії. Бо ще смішне там. Ну, що то далі? От тут таке синє чекпоінт 8. От як чекпоінт 4 раніше, тепер чекпоінт 5. Тут музика, то їх чекпоінти 2. Один, зараз це 2, да, як я знаю. Більше. Таких рівнів, ну, багато. От потім
А потім кількість рівнів в наступній версії зрізали на два, а потім... І тут уже цих рівнів не побачиш тільки тут. Як я знаю. А... Деякі гравці не розуміли, як їх скачати. А я знаю. Тільки... Це тільки... Чи... Думаю, чи вартує? Куди та стрілку? Тут стіна біла. От, це кімната друга. Тут супер-сила вилипу не працює. Ой. Тут падло. Раз, два, три. Отут 8 кристалів. Це проходження, я вам покажу. О, тут ще раз то же саме буде повторятися. От біле, синє. Тут тепер автоматичні двері нема вже. Там таких, що треба натискати на кнопку тільки. Чекпунці я мала в кінці, останні. А потім в безкінечності взагалі їх не буде. Тільки додали їх там версії. Ну, 1.0.0. Отут, отут. Яка буде наступна кімната? Третя? Яка це? Те ж саме, як і перша. Це смішно. Як я знаю. І тут ще трошки. Залишилося. В кінці буде. Це ще цікаво. От, як ви бачите, там плит блокіт чекпоінт 9, але там нема стін. Ого. От чекпоінт 9. Оту ціла піраміда уповільнення, однако, коли я беру, воно просто не, ну, не працює. Ого, тут звук такий, що тут... Не піднімається ця штука. Цей цілок. Ой-ой-ой-ой-ой. От. От майже дійшов. Майже дійшов. А тут отак виглядаєш. І чекпоінт, тут вийде тільки одна кімната. Це найсмішніше. От так от, що побачив. От. От. Чуть-чуть трохи. Що там де? От, чекпоінт 10. Ага. Ага, це перед... Після цих рівнів, після основних, хі 4, слумотест, один, перший це з них, старт чекпоінт, там... Після них йде безкінечний режим. Добре. Коротше. Ой-ой-ой. Я вам показую це. Коротше. Я вам уже показував. Як це скачати, то тим більше кнопками. Пауза знизу. От я вам показав всі 10 рівнів. Щоб скачати Smash Hit, цю версію, треба написати кнут 126. Ага, це автор він залишив. От є, є рандомні кімнати. От як ви бачите, йдемо далі. От є ще на тізер мод, але не будемо роздивлятися. Ось є ще на версії 0.8.0, тут є нормальний 6 рівнів і Enchanted 10. Також тут погляньмо ще на версію 0.9.0. І теж тут, от, ні, щось я зайшов на версію 0.8.0, ось 0.9.0. І от іще є, тут пишеться тізер мод. В там нема. От це віки, напевно.
Тим більше, начебто, пишеться, що тут є ще нам версія 0.1, ну тут теж нема. Коротше, тим більше, тут є, от воно так виглядає. Ну, 0.1, ну, от так, ну, оце тізер мод. Оце 0.1, там 3 гривні. Тест. І тут тим більше такі предмети, такі. Шарик. Еслоу. Фінціл. Ага, кристал, який дає 1000 шариків. Це кнопка. Двері. І тут тим більше яблуко чомусь із ігри Гренні Сміт. Гароль. Ну, я показував там все. Добре. На цьому все. Я Саша Білоус. І всім, всім пока-пока. Ой, що це було? Нічого.